вітаю вас, друзі. Як завжди, у цей час ми працюємо в прямому ефірі. І якщо у вас є бажання і час, приєднуйтесь до нас. Це розмова на тему. А тема нашої сьогоднішньої розмови урочиста. Адже 11 листопада наші брати-поляки відзначають День Незалежності. І тому у нас сьогодні в гостях гості. Голова Миколаївського обласного товариства поляків Єлізавета Селянська і Лілія Шаманська та Михайло Олійник. Друзі, вітаю вас в нашій студії. Незабаром в Польщі День Незалежності. Таке велике свято. І, звичайно, що ми теж не змогли залишитись осторонь. Так, Єлізавета Ганська? Будь ласка, розкажіть про урочистості, які плануються саме тут, у Миколаєві. Ну, кожна країна має свої свята, як я кажу, це день народження, день незалежності і іменини, це день Конституції. Конституція в Польщі святкується, це перша Конституція в Європі, святкується 3 травня. День незалежності скоро, 11 листопада, ми теж не стоїмо осторонь цього свята. І в нашому товаристві, яке вже існує майже 20 років, завжди вивчалася не тільки мова, традиції, але і історія. І з історії ви, мабуть, усі знаєте, ну, Україна теж знає, що Польща, як і Україна, весь час, ну, дуже довгого часу боролася за свою незалежність. І остаточно вона отримала незалежність 11 листопада 18-го року. Ну, це було такі часи, що останні 123 роки перед незалежністю Польща була залежна і розділена між, як завжди, між трьома країнами – це Росія, Німеччина і Австрія. І скориставшись ситуацією, що 17-го року була революція в Росії, також Німеччина, Австрія були зайняті війною після Першої світової війни і наслідки. Той момент було не до Польщі. Так, було не до Польщі, і скориставшись цією ситуацією, Польща отримала незалежність, виголосила те, що вона є країною, і ця країна знову відновилася на історичній мапі Європи, ну і світу. Ми ці дні теж це свято шануємо, в Польщі це вихідний день, ми робимо концерти, вивчаємо історію. Ну, історія – це дуже корисна теж для України, і можна з цього дуже багато взяти. 12 листопада у домі будинку вчителя буде у нас концерт, який кожного року готують члени нашого товариства. Там вони розказують про історію, як Польща здобула незалежність, а також співають багато пісень. І ці пісні – це військові пісні з Першої світової війни, з Другої світової війни, а також з часів різних повстань, яких було дуже багато у Польщі. І вони є і драматичні, і так як і ліричні, і такі жартівливі. І, ну, вони, мені здається, і багатьом, якби багато наших членів товариства поляків вважають, що це, ну, найкращі такі пісні з пісенної спадщини Польщі. Ну, я хочу сказати, що про незалежність, вона, як наша Миколаївська область, пов'язана теж з історією Польщі. Після повстань, багатьох повстань, частина повстанців були виселені, і вони, то було якби ті часи повставали вони проти російської навали, ну, залежності від Росії. І тому цар подавляв ці повстання і висилали повстанців або до Сибіру, або у ті місця південні, це Миколаївська, Херсонська, Одеська область. І вони тут становили свої як села поляки і проживали компактно. У нас в Миколаївській області близько там 40 кілометрів є село Кисілівка, яке повстало після подавлення
Називається «Листопадове повстання» 1830-31 рік. І воно існувало дуже давно, вже перед Другою світовою війною, коли поляки, як серед інших народів, німців і інших, були об'явлені ворогами народу і виселені далі або розстріляні. Так що це село дуже багато постраждало, але там залишилось ще поляки. Вони зберігають свої історії, наприклад, у школі у них дуже є цікавий музей, який розказує про історію села, про польські корені. Також був костел, який був розрушений, але зараз він відновлений. І там є у селі служба. Відновлений так, костел? Так, в селі, дуже красивий. Туди приходять на службу. Ксьонза немає, але він приїжджає з Миколаєва. Адже у нас тут є дуже великий, дуже-дуже чудовий так, костел. Так, дуже великий у нас як пам'ятник архітектури. В Киселівці теж був красивий костел, там був орган і оздоблений, був дуже красиво. Але перед війною його було розрушено і там була тракторна бригада для ремонту тракторів і сільгосптехніки. І це село... Це повстання, після якого було вислані, це було повстання Тадеуша Костюшки, і це село дуже довго існувало, і там було дуже довго багато поляків, і вони ще залишились. Вони зберігають цю традицію свої ще, і намагаються якось мову теж підтримувати. Раніше ми приїжджали до школи, діти вивчали польську мову, але пізніше вже не було такої можливості. З транспортом дуже тяжко. І зараз, хто хоче, вони приїжджають до нас. І, наприклад, Лілія Шаманська... До Миколаєва приїжджають? Так, до Миколаєва приїжджають до товариства, щоб повчати мову, щоб повчати ці традиції. Вони беруть участь у заходах, які ми робимо. Це заходи і для дітей, і для молоді, для різного віку, а також заходи, концерти, які ми робимо в будинку вчителя. Один з концертів, там вони теж беруть участь. Я хотіла сказати, що Лілія Шаманська якраз з цього села, і що вона приїжджає за стільки кілометрів, тільки щоб не забувати традиції, історію і мову своїх предків. І, друзі, мені здається, що буде дуже доречно, якщо Лілія нам заспіває польську пісню. Не чекаючи концерту, на концерті, звичайно, теж будуть лунати пісні, але якщо ми можемо послухати сьогодні, навіщо чекати завтра, так? Лілія, будь ласка. Можна ще кілька слів сказати так. Про цю пісню. Це є неофіційний гімн польський, написав автор Марія Конопницька, теж дуже знана поетка і письменниця у Польщі. Вона багато дуже для дітей писала. В цій пісні співається про те, що це пісня була з повстань перших Костюшкових. В ній співається про те, що від імені поляків, що ми не залишимо цю землю, будемо з нею до кінця і будемо захищати її теж до кінця. Лілія, будь ласка. Пісня зветься «Рота». Не жучим землі, скот наш род, не дамы погрзеть мовы. Польський ми народ, польський люд, Крулевський ще п'ястовий. Не дамы би нас гнем бив в рук, так нам допомож Бог, так нам допомож Бог. Мені здається, що це дуже патріотична пісня. Так. Так, Єлизавета Васильівна? Якщо вона претендувала теж на гімн, то, звичайно, вона відповідала духу поляків. Але гімн, всі ми знаємо, що це є Мазурик Домбровського, він дуже схожий, трохи схожий з українським гімном і починається зі слів «Є ще Польська, не згинела», теж «Ще не померла Польща». І цей гімн, як офіційний, був прийнятий в 1927 році. Але ця пісня «Рота», вона співається на дуже багатьох святах і така патріотична, її піднімає дух. І на майбутньому концерті, Лілія, ви будете теж співати цю пісню? Так, я буду співати цю пісню. І також буде група людей, наш хор, які будуть співати багато гарних пісень.
Лілія, Єлизавета Гайсівна казала, що ви приїжджаєте до Миколаєва спеціально, щоб і брати участь у урочистих заходах, присвячених Польщі, і навчати польську мову, так? Так. Адже та кров польська, яка тече в ваших жилах, вона надихає вас на те, щоб любити батьківщину, навіть хоча ви живете саме тут, на Миколаївщині. Так, із самого маличку мені дідусь, поляк, розповідав про наше коріння. Із 7-8 років я почала вивчати польську мову. І вже в більш свідомому віці, в 14 років, я вирішила, що я хочу дізнатися більше про цю країну, про історію, культуру. Ну і дійсно, це, мабуть, поклик крові, що так, я вже навчалась 1,5 роки в цьому товаристві. А, будь ласка, ви колись подорожували до Польщі, щоб побачити, як там на вашій рідній батьківщині? Так, цього року мені випала така можливість поїхати в польський табір. Там мені дуже сподобалось, я знайшла багато друзів, і як серед наших миколаївських хлопців і дівчат, і також серед поляків. Я дійсно покращила свою мову, і мені там в Польщі дуже сподобалося. Тобто ви вільно вже спілкувалися в Польщі, тому що ви володієте польською мовою? Ну, так, більш-менш вільно можу розмовляти. І, друзі, у нас є ще один член товариства поляків, Михайло Олійник, який приготував для вас теж невеличкий сюрприз. Так, Михайло? Так. Будь ласка. Владислава Шимборська, ГВД о милощі жімі отчизний. Без тей милощі можна жити, ніж серце сухе, як ожешик. Малюткі лос на парським піч, здала от згризоти почешень. На власним яре знач надіє, в року крийовки соб'є увіч. Обласку прухна, мувіч дніє, обласку сонця ніц не мувіч. І, будь ласка, розкажіть, про що ваш вірш? Цей вірш розповідає про те, що кожна людина, кожен громадянин має любити свою батьківщину і намагатися підтримувати її культуру. І кожен поляк чи то українець має знати історію свого народу. Ну, звичайно, якщо ми не знаємо історію свого народу, то це мінус нам. Так, Єлизавета Гайсівна? Чим ще займається ваше товариство, крім того, що ви вивчаєте історію, вивчаєте польську мову, виховуєте таких красивих дітей? Єлизавета Гайсівна, будь ласка. Ну, головне наше покликання, і як записано в статуті, ми його виконуємо, і головна наша мета нашого товариства – це, ну, звичайно, так, вивчати історію, традиції, але виховувати людей, щоб вони були патріотами. І те, що ми живемо в Україні, то це патріотизм до України, любов до України. І ще раніше, там, ну, багато років тому, я казала, що, ну, ще до усіх цих подій, які якось підняли любов до батьківщини, до України, то я казала, що приходьте до товариства поляків, до поляків і повчіться у них, як любити батьківщину. Незалежно від того, чи то вона Польща, чи Україна, чи інша країна. Ви казали, що товариство поляків існує на Миколаївській землі вже 20 років. Так. Так? А коли вперше було вирішено, що треба створити таке товариство? Товариство, як офіційно, воно зареєструвалося в 97-му році. Це вже коли, ну, Україна теж здобула незалежність, і народи, різні національності вирішували, що треба їм підтримувати не свою ідентичність і самобутність, не тільки так, як це було за часів радянських, ну, я на початку вже казала, так, що дуже поляків і інших національностей було вислано і розстріляно тільки за те, що вони були іншої національності. Я дуже багато придивлялася документів і в архівних справках, ну, наприклад, по селу Кисілівка, то
Ну, одна справа, там було десь 40 прізвищ, які були вислані, і частина була розстріляна. І вони там, якби, найвища освіта було 4 класи, вони всі працювали у селі, якимось там десь на фермі, у полі, але у всіх було написано, що вони поляк, тобто по національному признаку. І коли вже за часів незалежності люди почали, хотіли визнавати свою національність, ну і так само з вірою, релігійною вірою, тому що в тих часах було дуже багато віддано релігійних споруд, наприклад, і між іншим і костели, тому що католицька віра за часів радянських, ну, була так непризнаною, так? Ну, не лише католицька, так, під час радянської влади греко-католицька, усі і православні, звичайно, православні, да, трохи залишилося, а інші, багато інших релігій було взагалі, ну, храмі, скажімо, на релігії, тому що люди зберігали між собою свою релігію, своїх предків. Але культурних релігійних споруд дуже багато було знищено, і якби не можна було навіть визнавати свою релігію. А вже за часів незалежності можна було визнавати і релігію, і також національність. І тому поляки об'єдналися для того, щоб збиратися і проводити таку роботу по збереженню культурної спадщини тут, на Миколаївській області. І люди, багато людей приходили просто поспілкуватися між собою польською мовою або навіть українською мовою. І вони тут, і зараз навіть дуже багато людей приходять і кажуть, що вони тут відпочивають душею. Душею саме у вашому У нашому товаристві, так. Угу. І раніше ви збиралися у костелі, так? Так. А потім у нас є зараз є своє приміщення, нам якби виділила міська влада безкоштовне приміщення. Це була кімната школяра, вони були у занедбаному стані усі, але ми відновили це, і зараз приходять до нас діти. Ну, ми казали, що це не тільки поляки будуть приходити діти, ми приймаємо усіх дітей, це усі мешканці Миколаєва. Ми з ними усі працюємо. І, ну, якщо вони хочуть, то вони приходять, щоб чогось навчитися. А коли дитина хоче чогось навчитися, вона приходить сама, не з примусу. У нас приходять самі діти, не з примусу. То це дуже важливо, і з такими дітьми дуже цікаво працювати. Ну, якщо Лілія, вона етнічна полячка, Михайло, ви? Я не поляк, я просто цікавлюся польською культурою, польською мовою, і тому ходжу до цього товариства. А чим вас захопила саме польська культура, будь ласка? Мені подобається мова, і у культурі мені дуже подобається історія. Вона схожа з українською. Поляки, як і українці, завжди боролися за свою незалежність, не дивлячись на всі проблеми, які були. Незважаючи на те, що ви не поляк, але у вас є такі риси в обличчі, що ви схожі на поляка, так, Єлизавета? Ну, коли приходять до мене люди і починають там казати, що у них там десь діди, прадіди, і майже усі знаходять польські корені. А ви знайшли ні. В своїй родині? Ми не змогли знайти коренів, але... Але щось підказує вам, що... Польська кров все ж таки тече. Так, мені здається, бо була велика ймовірність того, що документи просто могли загубитися. Звичайно. Ви знаєте, кожну національність відрізняє якась особлива родзинка. Будь ласка, Лілія, ви мешкаєте у Киселівці. Що відрізняє це село від інших? Адже там живуть поляки. Чим вони відрізняються від простих українців? В нашому селі свято бережуть традиції. Наприклад, майже в кожній родині святкують польське Різдво. І саме в нашому селі можна почути слова, які ще пішли з польської мови, і ми їх використовуємо. Будь ласка, які це слова? Ну, так швидко не пригадаємо, але «єй». Його, тобто це не російські слова, не українські,
І дехто, приїжджаючи до нашого села, вони дивуються, ну, ми не розмовляємо не українською, хоча ми живемо на Україні, але це все ж таки дають польське коріння у нас знати про себе. Ви зустрічаєте католицьке Різдво, яке наступає 25 грудня, так? Так? На Україні є такий чудовий звичай, така красива дуже традиція вшановувати народженого Христа колядками. Чи є в польському такі колядки? Або якось інакше славлять Христа? Ну, в Польщі також є колядки. В селі ми їх, звичайно, вже не співаємо, але на концертах в товаристві ми, звичайно, їх співаємо. Співаємо з задоволенням. Ну, так що запрошуйте нас на Різдво, ми вам заспіваємо. Ну, звичайно, колядки. На католиць, дай Боже, дожити до цього будемо Різдва, до 25 грудня. І, звичайно, хотілося б, щоб ви пролунали і в нашій студії, в прямому ефірі. Колядки, які славлять народженого Христа. Але це буде 25 грудня, а сьогодні у нас 9 листопада. До речі, саме сьогодні, за православним календарем, ми відзначаємо День святого преподобного Нестора Літописця. Він є покровителем усіх, хто причетен до письма. А мені здається, що ви теж причетні до письма. Звичайно. І Лізавета Гайсівна, і Лілія, і Михаїл. Ну, те, що вивчають у нас польську мову, у нас дуже багато літератури. Ну, мабуть, в нашому товаристві найбільша бібліотека в Миколаєві з книжок польською мовою, у нас тільки польською мовою. І люди навіть вивчають для того, щоб почитати і художню літературу в оригіналі, наприклад, Сінкевича, Пруса, Міцкевича. А от ця виставка, яка зараз у нас на столі, саме розгорнулася в студії, це з вашої бібліотеки, так? Так, да, з нашої бібліотеки. Це і підручники, і по яким навчаються діти. Ну, наприклад, найменші діти – це елементаж, як, ну, як букварик. І до найстарших дітей – це остання книжка. Там написано «Коли читаєш, не будеш робити помилок». Тобто, ну, читання – це, ну, треба читати, щоб бути грамотним і освіченою людиною. А також книжки з історії, багато фільмів. У нас теж польською мовою ми робимо перегляди. Раз на місяць перегляди польських фільмів. І далі, після фільмів, ну, якби обмовляємо комусь, що сподобалося, а також артисти, режисери. Також є багато книжок з історії. Ну, я хочу показати одну книжку. Можна так? Ну, наприклад, навіть такі книжки – це загадки, історичні загадки. Тут дуже багато різних питань, які можна використовувати на олімпіадах. 100 загадок, так? Да, так. На олімпіадах, на конкурсах. Ми у себе в товаристві робимо олімпіади, конкурси. Ну, і, наприклад, тут є з історії. Ну, я хочу навести приклад. Цей приклад можуть знати і усі в Україні, хто вивчає, навчається у школі або цікавиться чимсь взагалі. Наприклад, Сінкевич. Сінкевич – це Нобелівський лауреат, він Нобелівську нагороду цей рік навіть Сінкевича. Ми теж святкували в нашому товаристві. За К'ювадіс, книжку К'ювадіс, є і фільм такий К'ювадіс, він отримав Нобелівську премію. Але головним чином він писав на історичні теми, як він, це був період такий занепаду Польщі, коли вона була, коли не існувала Польщі. І тому Сінкевич писав на історичні теми, як він сам казав, для підкріплення сердець патріотизму. І одна загадок, то є, які твори входять до трилогії Сінкевича. Ну і наведені твори. Це «Огнем і мечем», «Потоп», «Пан Володиєвський». Це усі знають, і навіть хрестоносці теж усі знають, так, ці книжки Сінкевича. І вони були екранізовані в Польщі, в Україні теж вони багато могли подивитися ці фільми. І таке питання, а який твір не входить до тієї трилогії?
Ну, я одразу скажу, що хрестоносці. Хрестоносці не входять, а огнем і мечем пан Володаєвський і Потоп, вони входять до історичної трилогії Сінакевича, які екранізовані, і багато їх знають. Дуже цікаві книги, дуже вони красиві, і ви їх читаєте. Лілія, Михайло, ви читаєте книги? Так, звичайно. Адже сьогодні мало дітей, які читають книги. Ну, зараз дійсно, щоб виділитися з натовпу, можна просто йти на вулиці з книгою. Але ну, в нашій школі і у товаристві поляків нас привчають читати книги. Змушують? Чи ні, привчають. Не змушують? Ні, ми розуміємо, що це потрібно для розвитку своєї душі та для розуму. Спасибі, друзі, і ви сидите в таких красивих костюмах. Це народні польські костюми? Ну, у Польщі, як і в Україні, кожен регіон має свої костюми. Це Краківський регіон. Краківський регіон. І у нас є, дивіться, друзі, така красива польська. Так, можна я її? О, дивіться, друзі. Тільки так, щоб було з боку, з от лівого от. Боку. О, так. О, друзі, дивіться, як це все це красиво. Дуже красиво, правда? І у нас сьогодні в гостях були Єлизавета Селянська, голова Миколаївського обласного товариства поляків, Лілія Шаманська і Михайло Олійник. І ми разом з нашими гостями і разом з вами, друзі, ми святкували, ми готувалися до святкування Дня Незалежності Польщі. Ну що ж, друзі, це була розмова на тему. На все добре.